Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Знаєте, тут щойно переді мною виступав Сєпар, замість того, щоб сидіти в Лук'янівському СІЗО і відповідати за злочини проти української держави, проти української нації, сидить в парламентському залі. Але менше з тим, ми живемо в історичний час, коли в Україні відбуваються тектонічні зміни. Сьогодні ми як ніколи близько до того, що Україна здобуде помісну українську автокефальну церкву, за що не одне покоління українців боролися сотні років. Але, шановні друзі, а ви знаєте, що заважає створенню української помісної церкви, крім протидії Москви, агентура якої є в тому числі в залі, в тому числі переді мною депутат Скорик виступав? Заважає створенню помісної церкви бездумна політика влади в економіці. Щоб ви розуміли, я сюди приїхав з Феодосійського монастиря. Це острівець українського духу серед руського міра, отут в Києві. В Феодосійський монастир за листопад отримав платіжку по тарифах понад 27 тисяч гривень. Не може сьогодні українські храми сплатити по таких високих безбожних тарифах, які запровадила нинішня влада. І наша команда вимагає пільг для Української церкви Київського патріархату, для майбутньої помісної церкви, для Української греко-католицької церкви, для того, щоб вони могли сьогодні служити Богу, захищати інтереси України і українців, а не шукати ті кошти, які їм треба сплатити по тарифах. Порахував, я спілкувався з архімандритом Макарієм, з настоятелем монастиря, порахували те, що за грудень місяць рахунок без пільг буде десь 75 тисяч гривень. Не може монастир сплатити коштів. Я закликаю владу, побійтесь Бога, не знущайтеся над людьми, не знущайтеся над нашою церквою. Виконайте вимогу Радикальної партії, поставте законопроект Олега Ляшка про зниження тарифів, дайте пільги для нашої української церкви. І потрібно думати про людей, про наше майбутнє, а не сьогодні залазити в кишені української церкви, залазити в кишені кожної української родини і витягати звідти останній. Ні люди, ні наша церква сплатити такі гроші, як сьогодні хоче влада на вимогу МВФ, щоб українці платили, просто не може. Шановний, немає таких грошей. Шановний народний депутат, це не стосується предмету розгляду питання, який ми зараз сьогодні розглядаємо. Про те, що про українську церкву і про те, як вижити людям. Законопроект цей, безумовно, Радикальна партія підтримує. Наш лідер Олег Ляшко, я його співавтором. Санаторії всі мають бути у державній власності, а не мають бути приватизовані, де їх просто поріжуть на ділянки і розграбують. Бережіть Україну! Слава їй! Шановні народні депутати, я просто попереджаю, що